Всім доброго дня! Сьогодні був на базарі і там придбав ось такі от гарні яблука, які у мене на батьківщині називають Малинівка, але й тут на Рівненщині, де зараз я проживаю, теж саме на це яблуко говорить Малинівка. Але я кілька разів бачив там останніх протягом 4 років на базарі у продавців, які продають яблука з промислових садків, написано Малинівка. Я купую яблуко, куштую його, але воно зовсім по смаку відрізняється від таких от яблук, які я пам'ятаю. І ось сьогодні був на базарі, дивлюсь, яблука схоже на Малинівку. Підходжу, запитую, продавець каже так, Малинівка. Людина якась приїхала з села, чоловік років 65, цілий ящик ось таких яблук. Я придбав спочатку 2 кілограми, скуштував, походив по базару, вернувся, купив ще 1 кілограм. Ось таке яблуко Малинівка я дуже люблю. Я можу ось таких яблук вранці на сніданок, на чи серце, з'їсти кілограм і з'їсти в задоволенні. Тобто з'їв кілограм, мені дуже сподобалось, я щасливий. Яблуко має ось такий колір. У мене вдома завжди зривали ці яблука в жовтні місяці, коли вони саме ось такого червоного кольору. Потім яблуко можна покласти в ящик, якщо на вулиці не дуже холодно, там немає заморозків. Ящик накривається, ставиться десь якийсь там, наприклад, гараж, або під якийсь навіс, і там яблука в ящику зберігається до наступання морозів. Як тільки починають наступати морози, яблука ці переносились вже в льох. В льосі яблуко Малинівка лежить приблизно до середини, максимум до кінця січня. В ідеалі його треба з'їсти протягом листопада, грудня місяця. Тому що чим далі воно зберігається, тим більше воно стає таким якимось ватним. Взагалі саме по собі яблуко не соковите, воно таке якесь середнє між суховатим і соковитим. Не кисле і не солодке. От для мене тут якийсь такий ідеальний баланс, ідеальний смак, можливо це щось навіяне дитинством, але мені оцей смак яблук дуже подобається. Я зараз візьму одне яблуко, розріжу. Ну от, погляньте, яблуко домашнє, видно, що нічим не оброблялось. Парша є, сліди парші, тут ніби все чисто. Взагалі, зверніть увагу, на базарі, якщо яблука продаються всі ось такого гарного кольору, абсолютно з усіх сторін воно чисте, і вам розказують, що це якісь там домашні яблука, нічим не оброблялись, таке може бути, але дуже рідко, і це залежить від сорту. Наприклад, ця ж сама Малинівка, або ж таке яблуко, як Рене Цимиренка, воно ніколи не буде чисте, воно буде з паршею, якщо його не обробляли, дійсно, якщо воно органічне. Так, розрізаю яблуко, ось таке воно всередині, гарне. Десь в середині, в 20-х числах грудня, якщо яблуко зберігається в погребі і там не дуже холодно, тут можуть навіть з'являтися такі червоні прожилки, невеличкі, яблуко тоді має такий цікавий калоритний вигляд. Дуже подобається мені цей сорт. Ось таке коротке відео. На жаль, в мене вдома зараз дерев Малинівки немає, але я знайшов тут поблизу, де я живу, два дерева, з яких я хочу взяти ці весни щепи і нащепити вже свої дерева Малинівки. І вирощувати яблука, смак яких я пам'ятаю з дитинства. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.